Базар доброго. Ісус Марія, Марія му мати, тут ангели чудяться, розверного пояця, а він стоїть ясеться, розумно пасеться, паси і їдять, Бога бачу, тут. Я на вигляд дуже жлобський, мрію гарну маю, про неї вам заспіваю. Я не хочу ковбаси, я не хочу масла, лиш би зірка на Кремлі нігде не погасла. До Москви зараз мандрую, Україною торгую, зараз знову побіжу, про Ісуса доложу. Вай, скільки люду, будуть торги, много цуду, щось торгую, щось продам. Якщо треба, я продам, вай, файний крам. Ми не міняємо, і не торгуємо. Тебе жити, ми знаємо потребуємо. Ми тут зібрались Месію вітати, що народився, щоб світ рятувати. Можна, хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасення у Бога просять. Йой, панове, годі ждати, прийде Ірод, всіх заграти, депутатом, демагогом, і отак угодно Богу. Ні, такого не такі сьогодні, щоб з тобою я не знаю Бога. Йой, панове, годі крику. Краще йдіть десь на музики. Потанцюйте, поспівайте, словом трохи жару дайте. Що то за пусті балачки? Не смішіте мою качку. Чи не ліпше в корчмі пити, відпочити і закусити, самогончик ухильнути і про клопоти забути? Ні, козацькі війни діти більш не будуть. Якщо добилась, Україна вкрита сором. Де на вас про край не дбає, а крадай і пробиває. Там зростають хворі діти, що не мають де жити. А як хлоп не буде пити, з чого можна має жити? Ідіть собі, сьогодні торгу у вас не буде. Де такі сьогодні люди? Мене з хати виганяти, то чекаєтесь відплати. Покладу вогоньом хмизу, напущу на вас як кризу, щоб обман вас минув, щоб чорт вас не минув. Де інтриги? Де скандалики? Марнославство де? Жадібність, влада, сам царство моє. Мейтинги і зради — ось мої координати. Люблю активний відпочинок. Всі мене знають. Чортом прозивають. Боже, куди стоїть сам гри? Будеш вам браті мої пити, слабкі подивися, нічого це не лякає. Тільки слабкі такого, поки ти мене познав, що я вас не охороняю. Нова радість стала, яка не бувала. Народився новий цар всього світу. У нас вже є свій цар, правда? Ми його на виборах вибрали. Ми вже знаємо, до нього призвичайли, знаємо, що давати, кому давати взятку. Наша нам новий цар, нам нових царів не треба. Мир вам, люди! Ми царі зі сходу. Мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю і вирішив до риси, щоб Ісуса привітати. Золото дарую немовляті, яке збирали люди небагаті. Його збирали Теслі з ковалями, всі ті, кого руки з мозолями. Де золото дорожче всіх скарбів, воно добуде роботящими руками. Я Ірод, цар сива проклятий, могутній я і тримагатий. І всі кругом мене бояться, торгую нафтою і газом, і вас куплю всіх зараз. Кого ж купить не поплечу, того у тюрму заточу. Хто проти мене? Знищу грубо, полонієм і льодорубом. Ніхто спаси ще не зумів, багато знає способів. Та ось спокою щось немає, і крав горло не влізає, і водка вже не помагає. Бо що воно те означає, що так звізда на небі сяє, і день і ніч зорить в вікні, це ж не приводять на світі. Найясніший в світі царю, тебе зневажають, кажуть, що іншого царя має. Що то за бред? Чуєш, царю, в інтернеті з'явилися вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті. Породила всім на радість непорочна сина.
Ми біля міської ради. Не сердись на мене, царю, я всю правду прокутарю. Як велив великий Ленін задля родини моєї, задля милої сери, заложу братів сестер. Розповім, звідки звізда. Поклади мені, спіши, та гляди не набреши. Ах так, а як вони посміли? Посміли бунтуватися у ті хохли прокляті. Знаєш, На помощь, чем не сила, вас Ленин ждет могилы. Власть из коптерки сегодня ваш номер 3 шестерки. Однопамка, два струна. Я хазяїн, вся страна. Моя зброя вам відома. Це менти і податкова. Віддадуть вас всіх тортурам, та зброю прокуратура. Покращу життя вже сьогодні. Вертольотів не купляєш. Мені за тут головніше попадався раніше. Ей, не сваріться ви, бедлота, є для вас усіх робота. В Україну, спийте на Боже там. Всіх дітей там похапайте, голови їм постинайте, у мішок їм покладіть і до мене принесіть. Хто з вас битвом хоче стати і дорогу показати? Падліцами завжди раді, та вони усі верховні раді. Не извольте сомневаться, только лишь только повторяться. Ленина мы пересчитаем, Маркса мы перелистаем, выполняем все их заветы, делаем это теперь. Только надо бы сейчас раз об этом Фантастично. К борьбе за коммунистическо-олигархические интересы будьте готовы. Всегда готовы! Люди, та на вас біда, вона знову сила зла, Ірод крові захотів, і послав на вас чортів. Не самі ви, бо які все тут. Хочуть всі вас полонити, і Ісус. Хочуть всі дітей урвати. Україну погубити, Малоросію зробити. Ей, народе, ставай в ряд! Не допустим нових зрад. У чортів багато сили, але й ми сильніше били. Всі ви тут наші герої. Але треба вам ще й зброю. Не гвинтівки і кулемети, не списи і пістолети, не ножі криві малайці. Ви візьміть з Франківська яйця. Як у чорта попаде, зляже він і пропаде. Українці замахали, ми не пустяками, ми податками їх душимо, плюємо їм у душі. Їхні школи закриваємо, історію крами, червою брехали. А вони, така їх мать, все на мові романять. Уже эти твари сдали выпашку собрали. Вот крови расставали, причепных покарали. Надо нам сейчас новую тактику. Всех на улице хапать, всех тут живо похапать, раненых арестовать, танков прокатить 3 раза, чтобы не ширилась зараза. Похапай у всех детей. Да смотрите, без детей. Першим смерті підлягає, хто на мові розмовляє. Язики їм відрізайте, до Ірода посилайте. Щоб зникла Україна, обтяжками смертіла. Хто дитятку приведе, тому премія буде. Ірод добре слово скаже, Мавзолея вам покаже. я в Афгані воював, кров свою там проливав. Не для того я страждав, щоб Ірод панував. Щоб бандит давав наказ, український я спецназ. Ирод! Все, капец! Весь народ идет сюда! С ними ангелы из гнезда! Як? Скоріше утікати, та щоб і газ з собою взяти. Та й нафту прикупити, бо без неї тяжко жити. Ей, ти чорти не дрівай, газ каністри набрай. А ти жити чого стипає? Давай гроші пакую. Добре передивися, чи там не позаховали нічого. Я прийшла до вас з косою, хтось цікавиться тут мною. Може, комусь щось пропало, чи яєчком знов попало, чи дверима привалило, чи віночком привалило. О, смерти моя люба, ти собі тут ощендушила. Прилить, махни косою раз і троє, нехай зируть тут всі ці добрі люди. Не вийде, навіть не проси. Я косила у 30-х, 40-х, 45-х, а тепер косить не бушу, бо прийшла по твою душу. Вертольот! Полцарства за вертольот!
от. Смерти, дуже жити хочу, може я тебе всього золочу. Ходім зі мною, царю, тебе всмалує, забувай. Не схотів по правді жити, Бога не схотів любити, все в гріхах бенкетував, чорту душу продавав. Сію, вію, посіваю, уголь в шахті добуваю. А ну, чорта, йди сюди, зараз дам тобі руди. І кувалдою, і кийком, і отбойним молотком. Я віншую, як жидівка, най буде у вас горілка. Як горілки у вас нема, то купіть собі вина. Прощавайте, добрі люди, хай у вас все гарно буде, працюйте, моліться і біда минеться. Все скінчилось. Слава Богу. Ми ж вмираємо. Будемо ми колядувати, Христа, Бога прославляти. Породила Бога тебе нам.